Велике прибирання. В Україні почали масштабну перевірку сміттєзвалищ, бо з цим в державі біда. Стихійні звалища та офіційні полігони, які вже вичерпали свій ресурс. Ось один приклад. Звалище у Нових Петрівцях, куди приїжджала Держекоінспекція. Офіційно його територія 3 гектари. Реально більше 20. Величезні території країни просто завалені сміттям. В результаті збитки екології, збитки державі. Хоча цю брудну проблему можна перетворити на прибутки. Як у Європі заробляють на відходах і чому в Україні поки не можуть дати їм раду, про це говоритимемо докладно та спершу сюжет мого колеги Богдана Вербицького і Тетяни Логунової. Ми те, що ми викидаємо. Одна людина в Україні виробляє приблизно 400 кілограмів сміття. Яке потім вивозять, у найкращому випадку, на полігони. Проблема не зникає, проблема накопичується. Бо сміття дедалі більше, а з переробкою як? Ніяк, в прямому сенсі цього слова. Чому ми проінспектували легальні полігони? Ми проводимо зараз технічну рекультивацію Хребовицького сміттєзвалища. А ще знайшли смітник у кілька гектарів у столиці. Скільки їх в усій країні, куди їде сміття з наших будинків, а куди з європейських. Чайки. Вони тут усюди. В небі, на стовпах та деревах. Але запах далекий від морського бризу. Ми на полігоні твердих відходів номер 5. Це одне з найбільших легальних звалищ в Україні. У порядку 65 гектарів. В 2006 році він був введений в експлуатацію, оскільки це інженерна споруда, яка будувалася, а не просто місце, куди придумали вивозити сміття. Не просто, бо тут на полігоні все продумано. Будь-який сміттєвоз сюди не заїде. Головною вимогою є повне обстеження автомобіля від радіаційного замірювання до зважування. Для цього вантажівки заїжджають на ось таку платформу. Цей автомобіль важить повністю весь 30 тонн. Це значить, що він привіз сюди 14 тонн відходів. Твердих, тобто побутове сміття, пляшки, скло, упаковки, загалом усе, включаючи органіку. Цей полігон працює цілодобово. За день тут вивантажується більше 100 машин. Раніше на звалищі діяло 2 карти, тобто місць, де скидали непотріб. Але першу вже закрили, бо переповнена. Їдемо туди. Дорогою бачимо упакований пластик. Його звідси вивезе лише одна фура. Але чому так мало? Для того, щоб його забрати сміття, воно повинно бути комусь потрібне. Воно в Україні комусь потрібно? От ми проїхали мимо оцих тюків з пластиком. Оце те, що в Україні потрібно. Той пластик, якому не дали шансу на друге життя, дуже повільно вмирає тут. На цьому місці вже захоронено близько 10 мільйонів тонн твердих побутових відходів. Чому так багато? По-перше, сюди звозять більше половини сміття з Києва та області. По-друге, сміття в Україні не переробляють, а тільки захоронюють. З 100% сміття переробляється 3-4 до 5%. І це проблема. Тому нам потрібно в часі, щоб співпало дві речі. І завершення ресурсу п'ятого полігону, і створення альтернативи. П'ятий полігон уже готують до рекультивації. Коштуватиме вона 400 мільйонів гривень. Цю гору сміття засиплять щебнем, постелять спеціальну мембрану, а зверху – родючий ґрунт і нове життя. Залишиться лише ємкості для концентрату і фільтри, що його очищують. І поки у столиці будують плани, у Львові вже почали. Щоправда, готувалися довго. Це звалище відоме на всю країну. Пожежа на Хребовицькому полігоні стала проблемою державного рівня, бо Львів опинився у сміттєвій блокаді. Та зараз тут кипить робота, бо почали рекультивацію. Дегазація, очистка фільтратів і правильне виположування схилів і куполу – це є рекультивація, це є комплексна рекультивація. Закінчення проекту – це є наступний рік 5 липня. Перетворення полігону коштуватиме майже 18 мільйонів євро. Гроші дав Європейський банк реконструкції та розвитку. Сміття закривають спеціальною плівкою, а концентрат викачують у штучні озера. Далі – очистка. Чи ефективно? Директор комунального підприємства перевіряє для нас ексклюзивно. Це є фільтрат, який був на вході, і це є фільтрат, який є на виході. Це є вода. Пахне як водичка. Ну ж попробував, воно спеціально для Індера. Ви ж не часто приїжджаєте до нас в гості. Може ви хочете? Ні.
Дегустацію пан Тарас проводить якраз на тлі закритого полігону. Висота цього сміттєвого терикону від нижньої точки до верхньої точки приблизно більше 100 метрів висоти перепаду. Але таке вирішення брудної проблеми, як рекультивація, яку вже роблять у Львові і планують у Києві, можливо лише на офіційних полігонах. 22% населених пунктів в Україні взагалі не мають, не охоплені системою збирання, перевезення відходів. Тож у результаті більшість ось таких пейзажів – це стихійні смітники. 30 тисяч сміттєзвалищ. Більша частина з них, 80%, нелегальні. У це важко повірити, але ми у столиці. До найближчого багатоквартирного будинку звідси 1,5 кілометри. Це хвилин 20 пішки, а до озера 500 метрів. І сміття тут усюди. Якщо поїдете туди, доїдете прямо до сміттєспалювального заводу. Але судячи з цих завалень, звозять на підприємство далеко не все. У серпні 20-го, ще у травні і у вересні, тут була масштабна пожежа. Горіло 300 квадратів відходів. Місцями рівень сміття сягав 4 метрів. Потім звалище вирішили ліквідувати, але воно, схоже, відроджується. А це ті, хто курує цей процес. Сміття сюди звозять регулярно. Та тільки-но ділки побачили камеру, навіть не все сміття відвантажили, втекли. Асортимент сміття величезний. Від побутових відходів до будматеріалів та меблів. І такі звалища по всій країні. Бо викинуто нелегально сміття просто дешевше. В них є тільки авто. Оце грузове вантажівка, яка забирає ваше сміття, везе його там 10 кілометрів до лісу, викидає його там і все. За це вони там, вони на кожну тонну мають свої 5 гривень. Таку історію годі уявити в Європі. В Німеччині навіть є так звані сміттєві детективи. Їх викликають навіть, якщо хтось ризикнув залишити мішки з сміттям просто на вулиці. Не те, що звозити не потріб фурами. І штраф за пакет відходів – кілька тисяч євро. Але такий порядок тут був не завжди. Смердюче звалище та завалені відходами полігони таке бачили і в Німеччині. Щоправда, давненько, років 40 тому. Тоді екологи навіть попереджали, ще трохи і країні загрожує сміттєвий інфаркт. Німці чекати не стали і розробили ефективну систему сортування та переробки. Синій для паперу, коричневий для решток їжі, жовтий для пакування, там контейнери для скла, окремо для прозорого, темного та зеленого і нарешті чорний бак для нерозсортованого сміття. Такі майданчики є біля кожного житлового будинку і саме тут починається процес переробки відходів. Викидати в один контейнер недоїдки, пластики, недопалки – тут поганий тон. Ба більше, навіть питання, чи сортуєте ви сміття, викликає щирий подив. Звісно, що сортую заради кращого майбутнього. Я не хочу шкодити довкіллю. Сміття вивозять за чітким розкладом. Приміром, у понеділок комунальні служби забирають папір, у середу – біовідходи, а у четвер – пластик. Контейнери ще й перевіряють. Тут мають бути упаковки, а це не упаковки. Люди думали, що ми не помітимо. Ні, цей контейнер ми не беремо. Різні контейнери відвозять на різні станції переробки. Скляні вироби подрібнюють і виготовляють з них нові пляшки або посуд. Рештки їжі йдуть на компост, який продають фермерам. Пластик відправляють на переробку. Несортоване ж сміття спалюють, а енергію використовують для виробництва електрики та опалювання будинків. Опалювати енергію з відходів хочуть і в нас. Принаймні у Львові мають побудувати перший в Україні сміттєпереробний завод. Кінцевим продуктом, який буде на нашому комплексі, це є РДФ-паливо. Це є паливо, яке буде використовуватись як замітник вугілля, газу чи електрики на цементному заводі. Також його можна використовувати, як ви бачите за моєю спиною, наприклад, ТЕЦ. Але такі ініціативи поки точкові, бо сортування і переробки сміття в нас нема. З полігонами біда. А все тому, що відсутнє системне бачення, як очистити країну. Уряд ініціював перевірки насамперед, аби зрозуміти масштаб біди. Але на законодавчому рівні поводження з твердими відходами і досі не врегульоване. Законопроект валяється в парламенті вже більше 10 років, а сміття і нині там. Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Тетяна Логунова, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал Інтер.